D'Obridien, so Eglasur is France's second largest airline, established in France since more than 70 years. Еглізур – це друга за розміром авіапризнак у Франції. У нас вже історія 72 роки роботи на цьому ринку. І ми починаємо перельоти з Києва-Риспіль до Парижу. Це буде прямий переліт. Починаємо в другій половині квітня. Перший виліт відбудеться 18 квітня. Ще більше українців зможуть поїхати в Францію, і щоб ще більш французів зможуть приїхати до України. Until now, you had the choice between only Air France. На даний момент літає тільки Air France та MAU, і тому наша ціль – це дати більший вибір для українських пасажирів. Наскільки мені відомо, то десь 160 тисяч пасажирів використовують ці перельоти між Києвом та Парижем. А ми плануємо у довгостроковому терміні десь мати 10-15% пасажирів таких вибір. I never say never. Ніколи не кажу ніколи. The answer is maybe. Є в нас ціль це саме з'єднати Київ та Париж, так? І якщо цей напрям буде успішний, то нам буде надзвичайно приємно розширитися, можливо, на більший спектр України. Але, знову ж таки, зараз наша ціль – це об'єднувати Україну з Європою і Україну з нами. Здесь, как вы знаете, очень много французских предприятий, которые работают, поэтому очень много бизнесменов, которые приезжают, но много людей, которые просто хотят приехать, чтобы видеть эту красивую страну. И еще то, что было сказано насчет, что Eglasur тоже будет підтримувати гала Rouge Française, французского Красного Креста, резиденции из Донбасса. Они очень нуждаются в эту помощь, и мы организуем 19 апреля этот гала для того, чтобы собирать гроши для них. И я очень рада, что Eglasur начинает свою присутность в Украине с підтримкой этому проекту. Merci beaucoup à tous. Я ошувам, щазати, наскільки я щаслив, бути сьогодні з вами у Києві.